Слава Ісусу Христу, слава Україні. І зараз у нас вже сьогодні 3 роки, як почалася війна. Ну а ми переїхали з Херсонщини на Львівщину. І в мене внуки вже підросли, зараз покажу фотографії, які вони були. А це, як ми приїхали, а це і в нас ще були і є поповнення. Це вже скоро буде півроку нашому Богданчику. Він вже львівський, не херсонський, а львівський. Народився там, де дідусь, на Львівщині. І всі на Херсонщині народилися діти і внуки. Просто так вийшло. У нас так вийшло. І, як я вже говорив, що в нас вже сьогодні 3 роки. Як тих 3 роки пройшло, я зараз розкажу детальніше. А так, просто ми живемо дружно. В одній хаті у нас 11 чоловік. Так, будусь? А це є мій внук, самі менші, отакі. А це у нас отака фотографія. Ми тільки приїхали і з'їздили в ліс і зробили фотографію. Це почти 3 роки назад. І в той день, самого рання, так як ми були близько до Криму, це 35 кілометрів, перші ракети, бомби, було все чути, і Каланчак, і Брилівка, і в сторону Каховки, це все було чути. Перші удари я став, це було коло 5, і сказав, що в дійсності це війна, тому що воно було чутно. Ми полишили все, правда, не витріпили, ще там ми посадились, ми картоплю ще посадили, і 20 квітня ми виїхали. Ну, це було впереді. А так, хочу сказати, що половина 12-го, танки зетки, ми і не знали, вже стояли біля нашого села. В село ще не заїжджав ніхто, але стояли. Аж потім по центру села поїхали машини, їхали в сторону Брилівки, ну і це вже було ясно, що це війна. Ще в мене є відео навіть, де як я знімав теплички, бо я думав їх накривати. У мене там було 4 теплички, 5 під розсаду. І я знімав відео, навіть чути було, як десь взрив і десь наді мною самольоти. Сьогодні в нас 24 лютого. Хочу показати Петра Ярославовича день народження. І запам'ятається, мабуть, надовго, не дай Бог, останнє день народження, звичайно. І хочу трохи розповісти ситуацію, так як ми живемо 40 кілометрів від кордону з Кримом. В ту сторону 40 кілометрів Крим, зараз покажу, туди, в ту сторону. І там сьогодні були чути зривів, заріва не було, але чути були вибухи якісь. Чути навіть. Чути самольоти вже пішли. Літаки, коротше, пролітали. Це було 24 лютого. А чого він такий запам'ятається мені день? Тому що 24 лютого якраз в мене день народження. Тоді мені було 57 років. Сьогодні мені вже 60. До чого веду? Хотіли жити ми, як і жили, мирно, дружно, щоб нас ніхто не, як то кажеться, не стріляв. Тому що за 2 місяці над нашим селом дуже багато ракет йшло. На Миколаїв бомбили, Чорнобаївку бомбили, Херсон. Це було все якраз на наших очах. Не стерпівши такого вже болю, смутку, бо це вже було не життя, чесно кажу. Так як ми є українці, хай вони там що хочуть казати, що їм тільки за мову чи ще. Там зараз і нашої мови немає, вже все по-русски. Говорять, звичайно, в селі люди по-українськи.
до чого веду. Але все рівно заставляють, ті, що є в окупації, заставляють говорити по-російськи. Знакомі є, тяжко кажуть, деякі, звичайно, танцюють під їхню дудку. І прижилися їм добре, пенсії добре. Прислуга у них, як то хто прислужує, теж платять. Їм всім добре. Ну, але є люди, що, звичайно, чекають наших, щоб звільнити з окупації їх. Це в мене таке відео, просто вже наболівши, тому що ми вже, вважайте, 3 роки. В світі це не тільки ми, весь народ, скільки вже повбивано, скільки дітей, скільки того всього. 20, як то каже, перші століття захотіли такої війни. Одні території, другі, що в землі, і життя нашому, як то кажеться, і немає, чесно, щоб сказати, що то є життя. Люди просто наші бідненькі люди, українці, хоч ті, що залишилися в Україні, чи ті і не так, то і добре тим, хто виїхав, тому що по неволі виїхали. Людина буде вибирати там, де їй краще, чесно кажу. І може і багато не повернутися. Ще зараз йде таке, що нашу територію окуповану не віддають, і живи нам починай все, як то кажеться, спочатку. Але без нічого, бо нема хати, нічого немає. Просто так, що у нас, дякувати Богу, ще Україна трошки, щось трохи допомагає ВПО. А тут ми не, як то говориться, не впали духом, займаємося. Це наша птиця, є поросята. Це веду до того, що ми можемо далеко від бойових дій жити, внуки ходити в школу, вчитися і не чути тих самих взривів, вибухів, стрілянини. Це на психіку дуже дитячу, як то кажуть, дало добре. А ми садимо, у нас є тепличка. Так, якби мої відео хто бачить, дивиться. А тут ми капусту, бурячка кинули, яку будемо садити, будемо вирощувати і будемо жити далі. Допомоги такої грошима, звичайно, вже рік не виходить, в березні буде, то ми живемо, хто, як то кажеться, може. І так ми помаленьку, всі дружною сім'єю і працюємо. Це ми на бусі і на нашій легкові. Один ще лишилася наклейка «Діти». Бачите. Це скотча лишилося. Було тут діти довкола і в нас пропускали 18 постів. Проїхали. Це моя хазяйка. Вона трошки готується. Тому що, може, прийде хтось до мене на день народження. А так небагато. Не роблю родина тільки, все рівно прийде, бо тому що дата 60 років. Ще одна машина наша. Цю машину часто бачили в великих компаніях на ринку. Так як я кожен день їздив, знімав ціни на ринку великі компанії. І давав в YouTube. І до мене багато дивилися. Так що пишіть, хто, звичайно, мене знає, відгуки, що в дійсності це було мирний час. Ось в такій хаті ми живемо 11, кажу, чоловік. Живемо, працюємо і будемо, як то кажеться, до кінця. І дай Бог, щоб ми дійсно всі повернулися на нашу Херсонщину. Ясно кажу, тяжко говорити, дуже тяжко говорити, бо це така дата, війна, 3-й рік. І ніхто би не подумав. Браття, як казали,
І які тепер браття. Просто подумати самому. Скільки народу нашого нема вже. Ну і плюс свого він дуже багато повбивав, як то кажеться. Тому що він скомандував. Ну, Бог, суддя, розберуться з ним. А ми надіємося на все краще. Ну і зараз я вам просто себе, може багато знають, покажу себе. Так як я колись знімав 3 роки назад. Я себе знімав, теж ходив, з смутком говорив. І я себе знімав ось так Вова. Ось такий Петро Ярославович, канал Ярік Мазур, який знімає вже 7 років. І розказую вам, показую. Може корисно, може кому не до вподоби, але ставимо лайки, підписуємося, як я завжди казав. І мирного неба нам, щоб Україна перемогла. І в першу чергу слава Збройним силам України. Бо дуже багато було в мене з тої сторони, коли я це почав говорити, вони мені гадості писали. Я, звичайно, блокував їх, тому що це не годиться. Їм, щоб було добре, а нам погано, таки не вийде. Нам зараз погано, але вам буде ще поганіше. Це все впереді. Щасливо вам. Ну і, звичайно, мені побільше коментарів, то воно мені допомагає. Ну і більше вподобайок, лайок кидайте, теж воно допомагає нашому каналу і все решта. Зараз ми раді того каналу, ми і живемо, виживаємо. До побачення. Ось така природа, село. А решта в моїх відео буде все. Буде багато чого садитися, буду показувати. До побачення.